Громадську раду створили у Черкасах. Збори відбулися у Палаці культури «Дружба народів». Участь у них взяли більше сотні людей з 22 громадських організацій та 8 ініціативних груп з мікрорайонів. Мета спілки громадських організацій «Громадська рада Черкас» – зробити міську владу публічною, відповідальною та ефективною. Подробиці у сюжеті. Понад сотня небайдужих людей, представників різних громадських організацій міста, заснували громадську раду Черкас – організацію, яка контролюватиме дії міської влади та впливатиме на її рішення. Сьогодні більшість черкасців незадоволені станом доріг у місті. Гальмується реформа транспорту та ЖКГ, медичні заклади закриваються, робочих місць катастрофічно не вистачає. Та куди витрачаються сотні тисяч бюджетних коштів, городяни не знають. За это время, которое было, за два года, можно было из города сделать город-сад. А мы там же, где были, там и находимся. Никаких изменений мы не видим. Громадська рада Черкас контролюватиме дії тих чиновників, від яких залежить вирішення питань життєдіяльності міста. Головою правління обрано Валентину Жуковську. Все, ми прийняли одноголосно. Зусилля людей, зусилля громадської організації, вони були розпорошені. І сьогодні оце єднання надає можливості бути більш дієвими, більш ефективними, мати можливість поставити на порядок денний ті питання, які багато років не вирішувались або замовчувались. Громадські активісти вірять, що саме Жуковська зможе об'єднати небайдужих черкасців заради спільної мети. Якщо живеш в цьому місті, живуть твої діти і внуки, хочеться, щоб воно було гарним, добрим, щедрим, милим. І всі посміхалися. Для цього треба всім добре працювати. Але не всі цього хочуть. А я побачила, що Валентина Борисівна йому віддає серце і душу. Уже найближчим часом, як заявила Валентина Жуковська, планується засідання керівного органу організації, який складається із представників різних мікрорайонів Черкас. Буде розроблено конкретні пропозиції, з якими громадська рада Черкас вийде до людей і вимагатиме їх реалізації владою міста. Зокрема, пропозиції стосуватимуться транспортної реформи, розвитку інфраструктури та ЖКГ, соціального захисту ветеранів та пенсіонерів, контролю за використанням бюджетних коштів.